Восьма ранку, час новин у студії Наталія Кулик. Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався. Ще 4 кандидатів на посаду президента України зареєструвала вчора Центральна виборча комісія. Сергій Носенко – безпартійний, на вибори йде як самовисуванець, засновник громадської організації «Розвиток». Віктор Кривенко – голова партії «Народний рух України». З березня 2014-го і дотепер є радником міністра фінансів. Колишній помічник генерального директора державного концерну «Укроборонпром». Сергій Кривонос – від партії «Воїни АТО». Нині перший заступник командувача сил спеціальних операцій. Руслан Ригуванов на вибори йде як самовисуванець, безпартійний. Нагадаємо, кандидатами на пост глави держави на тепер зареєстрували 34 претенденти. Це і народні депутати, і лідери політсил, є також бізнесмени та колишні високопосадовці. Усіх зареєстрованих кандидатів ви бачите на екрані. Стартувала передвиборча кампанія 31 грудня. До кінця тижня Центральна виборча комісія має оприлюднити остаточний перелік кандидатів. Вибори президента, нагадаю, відбудуться 31 березня. Твори сучасних українських та зарубіжних письменників і класика. Уперше за 8 років фонд Черкаської обласної дитячої бібліотеки поповнили на 1133 видання. Придбали книги за 90 тисяч гривень з державного бюджету. Більше розповість Юлія Норовкова. Це відділ комплектування Черкаської обласної бібліотеки для дітей. На полицях нові книги. За словами Наталії Мушенець, заступниці директора обласної бібліотеки для дітей, це перше протягом останніх 8 років поповнення фондів. Серед придбань – твори Галини Вдовиченка, Сашка Дерманського, Джеремі Стронга, Ульфа Старка. Читач Дмитро Кучер пригадує, як не знайшов у книгозбірні потрібної книги. Були такі випадки, особливо мені це от хотілося недавно, пам'ятаю я, в нариси видатних людей, ну там поки що їх не було на той час. Зі слів бібліотекарки Наталії Демченко, нині школярів середніх класів цікавить сучасне українське фентезі. Найбільшим попитом у нас користуються зараз книги Наталії Щерби, «Часодії», яких надзвичайно мало, на жаль, було в нашій бібліотеці. Але зараз от ми маємо можливість продемонструвати, що з'явилися книги, її більша кількість книг «Часодії», також книги «Лунастри» і книги «Чароділ». Це також ті, які користуються найбільшим попитом серед учнів 5-9 класів. Також у бібліотеці оновили фонди книг, передбачених шкільною програмою, додає Наталія Демченко. Ці нові кольорові книги сприяють розумінню твору, говорить відвідувачка бібліотеки Марія Мацапей. Мені подобається читати кольорові книжки з картинками. Настрій добрий додають, яскраві, очі радіють. Які видання купувати, у бібліотеці вирішували самі. Перед цим звіряли списки із новою шкільною програмою, орієнтувалися на потреби бібліотеки. Усього фонд поповнили 1133 книгами із 4 видавництв. «Старого лева», «Теза», «Школа», «Знання», розповідає Наталія Мушенець, заступник директора обласної бібліотеки для дітей. У нас виникла величезна прогалина у книгах сучасних українських авторів, які за цей час виникло дуже багато у нас в країні. І книжки їхні і цікаві, і змістовні, і яких потребують наші читачі. Крім цього, ще з'явилося теж багато дуже хороших перекладів зарубіжних письменників українською мовою. Зі слів Людмили Товстопят, виконувачки обов'язків директора департаменту культури Черкаської обласної державної адміністрації, програму поповнення бібліотечних фондів області прийняли у 2018 році і триватиме вона до 2023-го. На нові видання для бібліотек Черкащини передбачили більше 300 тисяч гривень із державного бюджету. Обласна бібліотека для дітей поповнилася 1133 примірниками дитячої літератури. І ця література була закуплена на суму понад 89 тисяч гривень. Обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка була поповнена книгами на суму 120 тисяч гривень. Всього це було 707 примірників книг. Обласна бібліотека для юнацтва поповнилась на 599 примірників книг на суму загальну понад 90 тисяч гривень. Юлія Норовкова, Федір Коцаба, новини. На цю мить у мене все. Побачимося о 8:30.